Сьогодні ми маємо високу честь приймати в Київському політехнічному інституті надзвичайного і повноважного посла Французької Республіки в Україні пана Алена Ремі. Прошу вітати. Пан Ален Ремі є професійним дипломатом. Він ліцензіант з філології російська мова, має магістерську ступінь з прикладної економіки і докторську ступінь з міжнародної економіки. Для нас важлива ця академічна складова, оскільки в цьому сенсі пан посол Французької Республіки є нашим колегою. Господин чрезвычайный и мощный посол Республики Франция, мы приглашаем вас к прочтению вашей лекции, встречи с нашими студентами. Спасибо большое. Спасибо, господин ректор. Это действительно большая честь для меня. И большая честь тоже, что вы называли меня коллегой на самом деле, потому что действительно я среди очень мало французских дипломатов, которые учились только на университете. И при том в 3 парижских университетах. Так что действительно я считаю здесь среди коллег. Я буду говорить по-французски, но просто я хочу сказать, что я очень рад. Мы с господином ректором уже, я могу сказать, хорошо знакомы. Мы уже встретились не раз, но, к сожалению, не можно было до сих пор сделать такую презентацию. Я очень рад, что я могу это сделать сегодня. Я буду говорить что более-менее 20 минут, может быть 20-25 минут, чтобы оставить какое-то время для вопросов, ответов, некоторое время для вопросов и ответов. О чем я хочу с вами говорить сегодня? Как вы знаете, Украина является частью так называемого европейского пространства верховного или высшего образования. Это уже с 2005 года, по-моему. И эти страны, которые являются членами этого пространства, там их 47, это все европейские страны, они решили где-то в 2009 году, они приняли такое решение, что в 2020 году, значит, через 6 лет, 20% всех европейских студентов должны провести время, учиться в университетах за границей. 20% через 6 лет из всех европейских студентов. И вот о чем я хочу вам говорить сегодня, рассказать сегодня, это именно о студенческой мобильности. Как идти, как учиться, почему, во-первых, почему учиться во Франции, почему быть студентом, когда вы являетесь студентами КПИ в Киеве, почему идти во Францию, чтобы учиться, продолжать учебу в каких-то французских университетах, и потом, как это делать. Вот о чем я хочу. Это студенческая тема, знакомая, известная тема студенческой мобильности, о чем я хочу вам с вами говорить сегодня. Сейчас я, может быть, перейду на французский язык. Я так понимаю, что все прекрасно понимают по-французски в зале, да? Так что не будет нужно перевода. Или? Спасибо тогда. Вы можете идти. Pourquoi apprendre, vous avez un micro, pourquoi apprendre le français? Alors, d'abord, quelques chiffres, simplement vous dire que le français est une langue, d'abord une langue qui est parlée dans le monde entier et la langue étrangère qui est la plus apprise après l'anglais. Я хотів почати, надавши вам кілька цифр, які підтверджують, чому французька мова настільки розповсюджена у світі і в Європі, і чому франкофонія настільки популярна. Le français est la 9e langue la plus parlée au monde. Elle compte, à travers le monde, 220 millions de locuteurs.
Et l'Organisation internationale de la francophonie, dont on vient de vous nommer l'organisme, compte 77 pays, dont l'Ukraine est un des membres observateurs. Французька мова є 9-ю мовою за кількістю людей, що нею говорять, і французькою мовою говорить 227 тисяч осіб, і мільйонів, вибачте, осіб, і 77 країн входять в склад Всезагальний університет франкофонної асоціації. Dont l'Ukraine est membre, donc comme membre observateur. Et le français est une langue internationale pour un certain nombre d'organisations internationales. Le français est une des langues officielles ou de travail de l'ONU, de l'UNESCO, de l'OCDE, du Comité international olympique, naturellement de l'Union européenne et de beaucoup d'autres. Французька мова є офіційною мовою численних міжнародних організацій, таких як ООН, таких як Міжнародна рада Європи, таких як ЮНЕСКО, таких як, звичайно ж, Міжнародний олімпійський комітет. Et pour ceux d'entre vous qui apprennent le français, qui choisissent d'apprendre le français, tous ces organes, toutes ces institutions internationales, ces organismes internationaux où le français est langue de travail, voilà un débouché pour les étudiants de pouvoir aller travailler à Bruxelles, à Strasbourg, à New York, partout dans ces organisations où le français est une langue officielle ou une langue de travail. І для всіх тих, хто тут зібрався, хто вчить французьку мову, ці організації можуть стати тим шляхом, де ви можете працювати, де ви можете працювати і в Брюсселі, і в Нью-Йорку, розраховуючи на те, що ви знаєте французьку мову. Et puis, il y a une autre raison pourquoi apprendre le français, c'est l'économie, les entreprises. De nombreuses entreprises françaises sont installées en Ukraine. Nous en avons à peu près 170 qui ont investi en Ukraine et qui sont présentes ici. Інша причина, чому варто вивчати французьку мову, це економічна причина, оскільки дуже багато існують французьких організацій, французьких підприємств, які працюють саме на теренах України, і ви також можете там влаштуватися і знайти своє місце праці. Et pour ceux d'entre vous qui choisissent d'apprendre le français, c'est ensuite pour ces entreprises françaises qui travaillent en Ukraine une opportunité d'emploi, une possibilité de venir, de travailler, de pratiquer votre langue, mais de travailler en Ukraine dans ces entreprises qui recherchent en permanence des nouveaux employés francophones. І для цих підприємств, куди ви можете працевлаштуватися, це не лише для вас можливість кар'єрного зросту, але це є і можливість практикувати французьку мову в цих організаціях, на цих підприємствах, які постійно шукають собі людей, які б вони могли працевлаштувати зі знанням французької мови. Alors, l'économie française, c'est 170 entreprises en Ukraine, mais c'est aussi la 5e puissance économique mondiale, la 2e en Europe, derrière l'Allemagne. La France, c'est le 6e exportateur mondial de biens, le 4e exportateur de services. 35 entreprises françaises sont parmi les 500 premières au monde. 4% du PIB mondial. Biedna, Olga, biedna. Я вам покажу страницу потом. 4e pays d'accueil des investissements directs étrangers en Europe. Вот, это здесь, можете все сказать. Отже, окрім тих 70 підприємств, які працюють на теренах України, Франція – це є ще 5-ю економічною силою у світі. Вона посідає 2-е місце в Європі за економічними показниками, 6-те місце за кількістю експортних матеріалів, 4-те за кількістю різноманітних послуг. 35 французьких підприємств знаходяться своє місце серед 500 найкращих світових підприємств. 4% від валового національного продукту складає, власне, французька економічна система. І Франція так само є 4-ю країною, в якій розташовані найбільш крупні інвестиції, прямі крупні інвестиції європейські з 25 мільярдами євро. Je me suis arrêté là, ça suffit. L'économie française, c'est évidemment des chiffres. Ce sont aussi des secteurs dans lesquels les entreprises françaises sont des entreprises de pointe. Les secteurs, c'est l'industrie pharmaceutique, première en Europe, 3e dans le monde. L'industrie aéronautique, première en Europe. Vous avez peut-être entendu parler d'Airbus. L'industrie chimique, 2e en Europe, avec Sanofi. L'industrie agroalimentaire, qui est très représentée en Ukraine. Давайте я представлю. Вы можете здесь.
Отже, Франція, вона є однією з провідних не лише за цими цифрами, вона дійсно є ще й провідною країною в різноманітних галузях. Такі, наприклад, як фармацевтична галузь, Франція посідає перше місце в Європі і третє місце в світі. Також дуже видатним є досягнення Франції в галузі аеронавтики. Це перше місце в Європі, без сумніву ви чули про Airbus. Друге місце посідає Франція за своїми показниками в хімічній промисловості. Третє місце в Європі за показниками в сільському господарстві, і це четверте місце у світі. Третє місце в Європі за показниками ТІК і перше місце в Європі за показниками ядерної галузі. Alors, quelques noms d'entreprises qui pourront demain être vos employeurs, ici en Ukraine. Danone. Кілька назв підприємств, яких ви зможете працевлаштуватись ось тут в Україні. Це Danone. Dans le domaine des industries agroalimentaires, mais aussi Lactalis, Bongrain. Це в галузі продуктів харчування, але крім Danone це ще й Lactalis і Bongrain. Dans le domaine de la mode, LVMH, Moet Hennessy, Saint-Laurent, Dior. Я думаю, что девушки, они, конечно, это все эти фамилии знают лучше, чем студенты. Ви зрозуміли, що в галузі моди у вас дуже багато перспектив працевлаштуватись на цих підприємствах. Saint-Laurent, Dior, L'Oréal. W oblasti banka i страхування BNP, AXA, Crédit Agricole. Stara historia, dawna historia Crédit Agricole w Ukrainie. L'automobile, Peugeot, Renault, les industries pharmacologiques, Sanofi, это фармация и здравоохранение, лаборатории, technologie aéronautique, Thales, Airbus, Dassault, transport aérien, воздушный транспорт, Air France и так дальше. В галузі будування повітряних суден це і Airbus, і ви почули дуже багато назв, я зрозуміла, що ви зрозуміли їх без перекладу. В галузі фармацевтики це Sanofi, в галузі банківських послуг це і Crédit Agricole, це ті всі підприємства, які щойно назвав пан Костя. Encore une fois, ces noms dont certains vous sont familiers, ce sont des entreprises françaises qui sont installées en Ukraine et qui peuvent vous accueillir à la fin de vos études. І всі ці підприємства, назви яких ви щойно почули, вони згодні, вони з радістю приймуть вас на роботу після закінчення вами вищої освіти. Ce que je veux vous dire aussi, c'est qu'elles peuvent vous accueillir en France également et dans le monde entier. Ce sont des entreprises de niveau mondial qui ont des bureaux, qui ont des sièges à Moscou, à New York, à Berlin, à Copenhague, à Stockholm et à Buenos Aires. Оскільки всі ці французькі підприємства, які я щойно назвав, вони є дуже великими, потужними світовими лідерами, вони можуть вас працевлаштувати не лише в Україні, ви зможете також працювати і в Європі, і в Москві, і в Нью-Йорку, в інших містах Stockholm, Buenos Aires, etc. Bon. світу. L'autre élément sur lequel je voulais attirer votre attention, c'est en matière d'enseignement supérieur. Nous essayons, la France, c'est une politique publique française, nous essayons d'avoir des formations supérieures, des formations d'étudiants qui soient accessibles à tous dans les mêmes conditions. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les étudiants étrangers ont les mêmes droits que les étudiants français. Щодо питання вищої освіти, то наша країна прагне до того, щоб всі студенти мали рівні можливості, і всі студенти, які приїжджають навчатись до Франції, вони мають всі ті права, якими користуються і французькі студенти. Les frais d'inscription dans les universités sont les mêmes pour les étrangers et pour les Français. Так, адміністративний внесок, який сплачують французькі студенти, є такий самий, який сплачують і іноземні студенти, які приїжджають навчатися. Les étudiants étrangers ont la même sécurité sociale. C'est страхування, Іноземні студенти можуть скористуватись такими самими послугами соціального страхування, як і французькі студенти. Vous avez la même aide au logement pour ceux qui veulent se loger. Vous avez les mêmes accès aux restaurants universitaires. У вас є такий самий доступ до знижок на сплату за житло, які мають французькі студенти. І, звісно ж, ви користуєтеся всіми тими знижками, які користуються французькі студенти у студентських їдальнях. Il faut être conscient que tous ces avantages, cette politique d'égalité de traitement, permet de passer des années universitaires en France qui sont relativement économiques. І всі ці можливості – це є складовою частиною цих політики різних можливостей, яка пропагується Французькою Республікою, і до яких ви можете долучитись.
Je veux passer de l'enseignement supérieur à la recherche, et surtout dans un établissement comme KPI. Я зараз перейду від питання вищої освіти до питання наукових досліджень, особливо в такому поважному навчальному закладі, як КПІ. La France consacre de gros efforts financiers en matière de recherche pour soutenir la recherche. Et de fait, cette recherche est particulièrement dynamique en France. Nous consacrons en moyenne par année 45 milliards d'euros à la recherche. Франція додає дуже багато зусиль не лише інтелектуальних, але й фінансових, щоб підтримувати достойний рівень наукових досліджень. Щороку Франція витрачає біля 47 мільярдів євро саме на наукові дослідження. 5e place des pays de l'OCDE, 6e rang mondial en nombre de publications scientifiques, 4e rang mondial en nombre de brevets déposés. Так, Франція посідає 6-те місце за кількістю зареєстрованих патентів і 4-те місце в світі за кількістю Des brevets déposés. Вибачте, 6-те місце за кількістю наукових публікацій і 4-те місце за кількістю власне цих патентів на дослідження. Simplement un dernier chiffre sur la recherche. 41% des doctorants, c'est-à-dire candidates, nauk, les 41% des doctorants inscrits en France sont étrangers. І щоб підсилити ще ваше враження, я хотіла додати, що 41% з тих, хто захищає диплом кандидата наук, диплом доктора у Франції, вони є іноземними студентами-іноземцями. Il y a donc une tradition d'accueil qui est très forte et qui ne demande qu'à se développer. Отже, у Франції існує дійсно традиція прийому іноземних студентів, яка вирізняє їх з-поміж інших європейських країн. Je veux encore dire que pour choisir votre université ou votre école supérieure, Polytechnique Centrale et d'autres, KPI a le choix, vous avez justement un grand choix en France. Nous avons 80 universités publiques, 225 écoles d'ingénieurs, 220 écoles de commerce. Отже, щоб обрати собі навчальний заклад, де ви можете продовжити свою освіту, в КПІ є дуже гарні стосунки з такими видатними навчальними закладами, як Політехнічна школа, як Центральна школа Ліона. Але окрім цих названих є ще й 82 університети, 220 інженерних шкіл, є більше 200 бізнес-шкіл у Франції. Et peut-être un dernier point sur le parcours universitaire, c'est l'accent qui est mis sur l'insertion professionnelle. Quand vous avez terminé votre phase d'études ou votre phase de recherche, l'effort qui est fait pour vous insérer dans la vie active. Але окрім того, що Франція додає зусиль, щоб зберегти, щоб підтримати гарний рівень освітніх послуг, Франція ще й намагається працевлаштувати своїх випускників. Робить дуже багато зусиль для того, щоб кожен з випускників знайшов своє перше місце працевлаштування. Nous organisons pour les étudiants et naturellement en particulier pour les étudiants étrangers des stages en entreprise, des stages dans des laboratoires de recherche. Для іноземних студентів ми спеціально організовуємо і стажування в лабораторіях, і стажування на підприємствах. Nous faisons venir dans les universités des intervenants qui viennent vous parler des entreprises. Ми запрошуємо до університетів представників з практичного, тобто з діючих секторів, які вам розповідають, як саме працюють підприємства. Et en particulier, nous travaillons aussi, nous participons à l'obtention pour les étudiants étrangers d'un contrat de travail et d'un permis de travail, Сприяємо для того, щоб іноземні студенти, які навчаються у Франції, отримали свій дозвіл на працевлаштування і на роботу у Франції. Un point encore sur lequel je peux insister, c'est que la France est le 3e pays d'accueil des étudiants étrangers au monde. І також дуже важливий пункт, на якому я хотів загострити вашу увагу, це те, що Франція є третьою країною за прийомом іноземних студентів, третьою країною у світі. 3e pays après les États-Unis et le Royaume-Uni. Третьою країною після Сполучених Штатів і Сполученого Королівства. Nous avions en 2013 290 000 étudiants étrangers en France. У 2013 році в нас було 290 тисяч іноземних студентів. Encore peut-être un dernier point sur l'enseignement supérieur, le sujet de la reconnaissance des diplômes. Je vous ai parlé de l'appartenance de l'Ukraine à l'espace européen de l'enseignement supérieur, ceci qui compte donc 47 pays, dont l'Ukraine depuis 2005. Ceci permet justement aux étudiants ukrainiens d'avoir la reconnaissance de leurs diplômes dans tous les autres pays de l'espace.
працює в загальноєвропейському освітньому просторі. Вона є однією з 47 країн світу, які долучилися до цього. І саме цей загальноєвропейський простір надає вам можливість, надає визнання того диплому, який ви отримали у всьому європейському просторі. Et cette équivalence des diplômes, cette reconnaissance des diplômes permettent aux étudiants ukrainiens d'accéder au plus haut niveau des universités ou des établissements français sans avoir à repasser des examens. І долучення до цього загальноєвропейського простору дозволяє студентам з України безпосередньо переводитись до вищих навчальних закладів, не здаючи зайвих іспитів або не розпочинаючи своє навчання з початку. Тобто просто переводитись на відповідний освітній рівень. Un dernier mot, et j'en aurai terminé, s'agissant du financement des études en France. Останнє, що я хотів розказати, це про те, яким чином можна фінансувати свою освіту у Франції. Alors naturellement, vous pouvez vous faire payer vos études en France par vos parents. Звісно, можуть ваші батьки сплатити за вашу освіту у Франції. Mais vous avez d'autres outils qui sont parfois plus opportuns. Але в вашому розпорядженні є інші засоби, які можуть вам стати у пригоді. Campus Bourse. Campus Bourse. Vous avez la chance ici à KPI d'avoir un espace Campus France qui est le plus important de toute l'Ukraine. Nous avons 8 espaces Campus France en Ukraine, dans diverses villes. Celui de KPI est le plus important et j'allais dire le siège de tous. Отже, перш за все, це кампус Бурс. Кампус Бурс, він складений організацією Кампус Франс, і у вас є дуже великий шанс, оскільки Кампус Франс, головний осередок Кампус Франс України, знаходиться саме в КПІ. В Україні існує 8 пунктів контактних Кампус Франс, але найголовніше місце розташування – це Кампус Франс КПІ. Et Campus Bourse, peut vous proposer 647 programmes de bourse différents. І в цьому джерелі Кампус Бурс ви зможете знайти понад 600-647 програм різноманітних стипендіальних програм. Vous avez Campus, mais vous avez aussi Erasmus Plus, qui est également ouvert aux étudiants européens et non de l'Union européenne, dont l'Ukraine. У вас є Кампус Бурс, але окрім цього є ще й програма Erasmus Plus, до якої також можуть долучатись українські студенти і вигравати ці гранти. Vous avez les bourses du gouvernement français. Окрім цього, у вас є можливість отримати стипендію від французького уряду. Plus des bourses spécifiques. Je vais vous donner un exemple. Cette année, nous avons créé, pas avec KPI, mais avec l'Académie Mohyla, une autre grande université ukrainienne, nous avons créé une bourse Charpak. Comme vous le savez, Georges Charpak est un grand scientifique de niveau mondial. Il est franco-ukrainien. Les Ukrainiens disent qu'il est ukrainien, nous on dit qu'il est français. Окрім цих стипендій, які я назвав, ми постійно розширюємо ці можливості для фінансування навчання у Франції, і ми створюємо специфічні стипендіальні програми. Так, разом з університетом Києво-Могилянська академія ми створили стипендію Шарпак. Шарпак, ви безсумнівно знаєте цього вченого, і він є таким вченим, який належить водночас і до українського, і до французького середовища. Il est né en Volhynie, mais il a beaucoup travaillé en France. Він народився на Волині, але він дуже багато працював у Франції. Et puis vous avez les bourses du gouvernement ukrainien. Окрім цього, у вас є ще стипендії українського уряду. Le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche me disait il y a quelques jours qu'il n'y allait plus y avoir cette année de nouvelles bourses, mais que ce programme reprendrait en 2015. Міністр вищої освіти та досліджень, з яким я зустрічався на минулому тижні, сказав, що, на жаль, на цей рік ці стипендіальні програми не розраховані, але у 2015 році ця програма буде знову започаткована. Et dernière option pour financer des études, les bourses d'entreprise. Не остання, а одна з цікавих опцій для того, щоб знайти ваше фінансування, це стипендії підприємств. L'ambassade de France et les entreprises françaises qui sont installées en Ukraine financent chaque année quelques bourses pour les meilleurs étudiants en économie et en gestion. Так, посольство Франції і французькі підприємства, які працюють на теренах України, щороку фінансують кілька стипендіальних програм у галузі права та економіки. Alors je vous engage si vous êtes intéressé, je vous engage à aller regarder régulièrement le site de l'Institut français d'Ukraine qui publie régulièrement des offres de bourse pour les étudiants ukrainiens. І я б хотів заохотити вас заходити до
сайту Французького інституту в Україні, де регулярно публікуються всі новини стосовно стипендіальних програм, які ви можете розраховувати. Voilà, donc l'Institut français à Kiev et Campus France, l'espace campus que vous avez à domicile à l'Institut, sont à votre disposition pour rendre votre accès à des études supérieures en France le plus simple possible. Et c'est notre vœu le plus cher que de multiplier les expériences pour les étudiants ukrainiens de KPI, mais pas seulement de KPI, pour qu'ils aillent faire des études en Europe, en Union européenne et notamment en France. І французький інститут, який я щойно назвав, французький інститут в Україні, і кампус Франції, вони завжди до ваших послуг, щоб допомогти вам знайти саме вашу програму навчання, і що є для нас дуже дорогою метою, дуже важливою ціллю, щоб залучити вас до того досвіду, який ви можете отримати, навчаючись в Європі, навчаючись у Європейському Союзі і, звісно ж, навчаючись у Франції. Alors je vous remercie de votre attention. Je peux répondre à des questions maintenant sur le dispositif d'études en France, sur la mobilité étudiante, mais sur tout autre sujet qui peut vous intéresser. Et c'est vrai que de ce point de vue-là, je crois que l'actualité est assez riche. Дякую за вашу увагу. Зараз я готова відповісти на ваші запитання стосовно або тих програм, про які я говорив, або те, що вас цікавить на сьогоднішній момент, окрім цього, то інші питання з іншою тематикою. Les étudiants de KPI en traduction ont-ils les perspectives de travailler, étudier en France? Oui, non seulement ils ont des perspectives, elles ont des perspectives d'étudier en France, peut-être aussi de travailler dans un deuxième temps. Как мы сделаем? Вы понимаете, да? Отже, студенти КПІ, які навчаються на прикладі, це було запитання, чи можуть вони отримати освіту і чи можуть вони пізніше працювати у Франції. Пан посол відповів так, що у вас дуже широкі можливості. Je suis très heureux que vous posiez cette question parce que ça fait presque 2 ans et demi que je suis ambassadeur en Ukraine et je constate souvent avec effroi le niveau des interprètes. Я дуже вдячний вам за ваше запитання, тому що вже послом Франції в Україні я працюю 2,5 року і, на жаль, я можу з жалем констатувати дуже високий рівень перекладачів. Et je recherche tous les moyens, je parle d'interprètes franco-ukrainiens, enfin français-ukrainien, ukrainien-français. І я намагаюся знайти можливості, я зараз говорю про переклад французько-українського, українсько-французький. Et je recherche, je disais, tous les moyens pour permettre à les étudiants en interprétariat, c'est pas la même chose que la traduction, en interprétariat, pour permettre à des étudiants ukrainiens de perfectionner leurs capacités et notamment d'aller faire des études en France. Il y a en France des écoles spécialisées comme l'ESIT, que vous connaissez peut-être, qui sont des écoles excellentes et où je trouve que les étudiants et les étudiantes ukrainiennes devraient être plus nombreux. Отже, я додаю дуже багато особистих зусиль для того, щоб українські студенти і студентки могли б навчатися в дуже гарних навчальних закладах у Франції, щоб отримати спеціальність усного перекладу. Усний переклад дуже відрізняється від письмового перекладу. І, наприклад, ви без сумніву чули про таку гарну школу, як Ізіція в Страсбурзі, і щоб ви мали можливість все ж таки там навчатися. Je n'ai pas compris, mais c'est l'ESIT est à Paris. Il y a également à Strasbourg, mais l'ESIT est à Paris. Вибачте, будь ласка, це Ізіція в Парижі. Oui, je veux dire, c'est un vrai problème. Je vais vous donner un exemple. Combien de fois ai-je entendu des discours en français dont la traduction en ukrainien n'avait aucun rapport, parce que je comprends aussi l'ukrainien, n'avait aucun rapport avec ce qui était dit en français. C'est le meilleur moyen de ne pas pouvoir communiquer entre deux pays, entre deux partenaires. І я маю особистий досвід, коли, наприклад, була доповідь на французькій мові і переклад на українську мову, який я почув, а я розумію українську мову, він не мав нічого спільного з оригінальним текстом. Отже, це дійсно дуже прикра ситуація. Что делать? Будь ласка, ще запитання. Je disais, je m'appelle Gilbert, je voulais juste te demander, parce que j'ai discuté avec un ami ce soir, il m'a demandé si les études se font principalement en français, ou y a-t-il une opportunité pour les étudiants étrangers de passer ça en anglais, par exemple. En France? Bien sûr. Oui. Vous pouvez faire des études supérieures en anglais en France. Je disais à monsieur le recteur que je ne le recommande pas, en tant que français et francophone.
mais il y a de plus en plus de filières d'étudiants qui se font aujourd'hui, qui sont organisées autour de l'anglais. Запитання було, чи можна навчатися у Франції не лише французькою, але й англійською мовою. І пан посол відповів, що дійсно можна навчатися англійською мовою. Звісно ж, Франція додає дуже багато зусиль, щоб розширювати франкофонію, але все більше програм вищих навчальних закладів починає розвиватися саме на англійській мові. Vous avez raison de poser la question, c'est un point important. Je vous remercie, monsieur. Ви мали рацію задавши це запитання, але це заперечення. Будь ласка, ще запитання. Можете проходити до мікрофона, хто бажає. Будь ласка. Bonjour, j'ai une telle question. Je suis une étudiante de la deuxième année de la faculté linguistique et je voulais demander s'il y a des possibilités de changer de filière, de lier mes connaissances françaises avec d'autres domaines et quels domaines sont les plus recherchés en France. Oh là La réponse à cette question n'est pas très gratifiante. Les domaines qui sont aujourd'hui les plus recherchés en France, ce sont les domaines des plombiers, des carreleurs, des menuisiers. Запитання було про те, це студентка з факультету лінгвістики, чи можливо змінити фах, поступивши до французького університету, поміняти свою спеціалізацію. І які спеціальності у Франції користуються найбільшою популярністю. Пан посол відповідає, що це дуже цікаве запитання, і він може констатувати, що на сьогоднішній день найбільш популярним і найбільш важливим у Франції є спеціальність сантехнік, робочий на будівництві, Menuiserie, plombier, carreleur. кладчик, різноманітних будівель. Alors, il y a... Non, mais c'est une question sérieuse. Il y a à peu près 400 000 offres d'emploi en France qui ne sont pas satisfaites. C'est-à-dire qu'il y a 400 000 postes qui sont disponibles où on ne trouve pas de candidats pour faire ce métier. Насправді це серйозне запитання, і я можу зараз сказати, що у Франції є більше 400 тисяч пропозицій щодо роботи, на які не можуть бути задовільнені. Тобто є потреба в людях, які є фахівцями. Et c'est en général dans ces métiers manuels que ces offres sont les plus nombreuses. І здебільшого це ці спеціальності, які стосуються робітничі спеціальності. Alors c'est pour ça que j'avais un peu de scrupule à vous répondre, parce que sous le ciel illustre de KPI, je ne vous sens pas trop dans le métier manuel. Це тому я просто таки стурбована, відповідаючи на ваші запитання, оскільки в цьому гарному навчальному закладі я не думаю, що у нас є робітничі спеціальності. Mais vous avez raison, on peut changer de secteur, on peut changer de filière entre deux universités. Але ви маєте рацію, ви можете змінити і ваш фах, і вашу спеціальність, переходячи з одного вищого навчального закладу до іншого. Je voudrais demander, est-ce que c'est possible, après avoir fini les études ici, en Ukraine, de continuer les études en France dans le domaine de linguistique pour obtenir le niveau de magistrat? Alors le magistère, je ne sais pas. Magistère, oui. Master. Peut-être que c'est master en France. Alors écoutez, ça je ne peux pas vous répondre parce que il faut vraiment demander ça à mes spécialistes, mais il n'y a pas d'obstacle a priori qui vous empêche de terminer un diplôme ici et d'en commencer un autre au niveau supérieur en France. Hein, Gilles? Il n'y a pas d'obstacle. Питання стосувалося того, чи можливо, отримавши диплом в Україні, отримати ще один диплом магістра у Франції. На що пан посол сказав, що варто звернути до фахівців, але зі свого боку він може стверджувати, що дійсно закінчивши, отримавши диплом в Україні, він може змінити або спеціальність, або підтвердити свій диплом магістерський у Франції. Дорогі шановні друзі, дозвольте щиро подякувати пана посла великої країни. Пан посол Ален Ремі робить величезні зусилля для розширення дружби і співпраці між нашими народами, нашими країнами. Якраз ця співпраця буде здійснюватися через вас. Щиро дякую, пане посол. Merci. Фотокартку з пам'ятниками видатним людям, які встановлені на території КПІ.
So, here I am.